небезпеки шкільного літнього табору. У селі Солоному Дніпропетровської області двоє дітей потрапили у жахливу ДТП. Винуватців поки не визначили. За кермом автівки, яка збила хлопців, знаходився 32-річний мешканець сусіднього села. Родичі потерпілих дітей знайомі із водієм особисто, дають чоловікові нелестиву характеристику. Однак правоохоронці кажуть, він сприяє слідству. Як відбулося ДТП та у якому стані потерпілі хлопчики, розкаже Юлія Красовська. 37-й кілометр між сільської дороги Кам'янське-Миколаївка-Солоне. Поруч заїзд з мосту. Група вихованців шкільного дитячого табору у супроводі вчителів рухалась уздовж проїжджої частини у напрямку до стадіону. Миттєва дитяча забава і двоє хлопчиків 8 і 13 років під колесами ВАЗу. В дежурну частину відділення поліції поступило повідомлення про те, що автомобіль ВАЗ 21014 завершив наїзд на пішохода. На детей 2002-2008 годов рождения. По данному факту зарегистрирован материал, открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 286 Уголовного кодекса Украины. ДТП привернуло увагу інших водіїв, один из яких привез детей до лікарні. Восьмирічний хлопчик був у стані коми першого ступеню. Вчера поступила из Солонянской ЦРБ двое детей с автодорожной политравмой. Один ребенок доставлен в отделение реанимации, один ребенок доставлен в хирургическое отделение. Ребенок в отделении реанимации 8 лет, у него тяжелая открытая черепно-мозговая травма, перелом костей черепа, множественные геморрагические ушибы лобных долей. Соответственно, нарушення сознання. Наразі восьмирічного Івана, який найбільше постраждав у ДТП, вивели із коми та після протишокової терапії перевели на самостійне дихання. Але навіть за позитивної динаміки стану здоров'я стаціонарне лікування хлопчика триватиме більше місяця. Потім ще півроку реабілітації. На щастя, оперативного втручання обидва потерпілих не потребують. Правоохоронці кажуть, водій ВАЗу, який не встиг вчасно загальмувати, хотів самостійно доставити хлопців до лікарні. Однак машина випадкового свідка була краще оснащена для транспортування дітей. Водитель, который совершил наезд, прошел освидетельствование в больнице Соленова. Также сдал уже в Днепропетровске кровь на наличие наркотических веществ в крови. Оба результата отрицательны. С места происшествия он не скрывался, оказывал всякое содействие. Утім, родичі постраждалих мають свою точку зору щодо водія та вчителів, відповідальних за життя вихованців. Я вважаю недосмотр. Все-таки було три вчителя. Даже вот группа, их 15 человек, один там, один от дороги должен был бы быть. Водитель нахальный, грубый, он по жизни вот неприятный человек. И себя вел он, насколько дети рассказывали, то он, я спешу и вообще халатно. Школярі постраждалі у ДТП тепер проведуть літні канікули на лікарняному ліжку. Тим часом слідство за фактом трагічного випадку триває. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.